Ну, тут багато що пішло не так. Тобто є системні проблеми. Це не є така проблема, ой, ми там от не пішли, ех, не вийшло. Ні, проблема системна. Системна, що, на жаль, наша армія досі не переродилася з маленької радянської армії в дійсно сучасну, пусть не натиск, але хоча б таку просто модернову, ефективну армію. Цього ще не відбулося. Плюс все одно ми працюємо на, переважно на старому радянському обладнанні. Його дуже мало, воно вже майже закінчилося. БК теж закінчиться. Переходимо на НАТО, нам дають не так багато, не так, щоб ми перемогли, а так, щоб ми не програли. І всі це теж знають. Плюс перегріти такий момент був, що ми думаємо, ну зараз ми підемо, от ми по Харковом далі, там зараз ми точно дадим. Чому? З чого це було висновок? Це дуже неправильно. Переоцінка себе, недооцінка противника, особливо в мінуванні, інженерних спорудах, всі собі скажуть, що росіяни, вони дуже потужні в цьому.